Тарас Слободян – активний учасник Революції Гідності. Зв'язок із чоловіком у рідних пропав у грудні 2013-го. Точна дата його смерті невідома. Знайшли тіло Тараса зі слідами катувань без кисті руки аж на Сумщині в лісі. Тарасу Слободяну був 31 рік. Він неодружений. Навчався в 12-й школі Тернополя, яку закінчив із золотою медаллю. Далі в Тернопільському національному економічному університеті. Лиш закінчив червоним дипломом. Згодом сам став викладачем цього університету. Саме у цьому будинку, в стінах цього корпусу, він навчався. Саме в стінах цього корпусу він формувався як фахівець, як особистість. Була велика полеміка, чи меморіальну дошку відкривати на центральному корпусі, чи на цьому. І за поданням колективу, за рішенням вченої ради, ми все ж таки вирішили відкрити саме тут, на центральній алеї міста, на тій будівлі, де проходили студентські роки, де наш Тарас проводив перші заняття студента. На відкриття пам'ятної дошки Тарасу Слободяну прийшли рідні, друзі, студенти, викладачі економічного університету, влада міста та області. Всім щиро подякувати і вклонитися, всім ректору насамперед університету, викладачам, студентам за пам'ять і добрі слова про нашу дитину. І всім хочу щиро подякувати всім присутнім, які знайшли вільний час і прийшли сьогодні сюди. І побажати всім основне міцного здоров'я і миру нашій державі. Щоб не плакали матері, щоб не гинули наші сини, батьки, чоловіки. Сьогодні ми увіковічнили його ім'я. Ми будемо проходити тим прекрасним бульваром. Ми будемо бачити різні вивіски, бікборди, реклами. Це не реклама, це не якась пропозиція, але це пригадування нашої історії, нашої правди, пригадування того, яким ми маємо бути. Подивіться на це молоде, красиве обличчя, подивіться на цю природу людську, подивіться на цей образ Божий у людській подобі. На кожних наших таких вулицях повинні бути ці герої, які пригадують нам, куди йдемо. Тарас Слободян, Устим Голоднюк, Назар Войтович, Ігор Костенко, Василь Мойсей, Олександр Капінос. Наші герої Небесної Сотні. Не маємо права забути їх силу духу і відвагу. Вони загинули за кожного з нас. Слава небесним воїнам! Вічна пам'ять героям!